календарі 26 жовтня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 24 хвилини, захід о 17 годині 47 хвилин. Місяць у Овні, іде 15-та місячна доба. За народним календарем 26 жовтня відзначається День пам'яті Святого Карпа. У минулі часи цей день називали «лазневий побут». На полиці протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави. Цього дня уважно слухали півня. Якщо півень починав співати раніше 9 години вечора, на завтра очікували дощ. А ось якою буде погода 26 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 26 жовтня 2015 року, у Миколаєві та області хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 58%. В Миколаєві вночі температурні стовпчики коливатимуться в таких межах – плюс 6, плюс 9, вдень – плюс 8, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 5, плюс 8, а вдень – плюс 11, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Зірки гороскопу радять Овнові розслабитись і як слід відпочити. Йому це просто необхідно, щоб відновити виснажений запас енергії і життєвих сил. Щоправда, розраховувати на розуміння оточуючих не доводиться, а значить, Овнові доведеться придумати, як імітувати діяльність без шкоди для себе та інших. Тілець. Сьогодні тельцю необхідно здригнутися. Таке враження, що йому все байдуже. Насправді ж емоції тельця притупила рутина, і якщо він зуміє внести різноманітність у свої дні, то оживить і згаслий ентузіазм. Близнюки. Сьогодні будь-який механізм, гвинтиком якого є близнюки, будь-то сім'я, робота чи щось іще, здатний раз у раз давати прикрі збої. І хоча ці збої будуть складатися переважно з дрібниць, вони можуть сильно відволікати близнюків, заважаючи зосередитись. Як результат, їм буде складно похвалитися хорошими підсумками в цей день. Рак. Сьогодні зірки гороскопу категорично не рекомендують раку діяти поодинці. Це день, коли самостійно він нічого не вирішить, а якщо спробує, то результат виявиться плачевним. Так що, якщо рак захоче вирішити сьогодні якесь важливе питання, йому волею-неволею доведеться обговорити його з оточуючими, вислухати їхню думку і знайти компроміс. Лев. Сьогодні леву не слід лізти в авантюри і на роботі, і в особистому житті, і в будь-яких інших справах. Крізь, де він хоча б трохи розраховує на удачу, його можуть чекати збої. Удача сьогодні візьме собі відгул. Втім, щоб уникнути неприємностей, леву сьогодні достатньо не ризикувати, в усьому дотримуватись перевіреного консервативного курсу. Діва. Сьогодні діві не варто покладатися лише на себе. Самовпевненість може призвести до помилок. У цей день діва може легко не помітити того, що знаходиться прямо у неї перед носом, або ж помилитися в елементарному питанні. Зате у діви відмінно вийде працювати в парі. Якщо хтось із близьких людей люб'язно погодиться контролювати її, діва стане куди більш уважною і менш розсіяною. Терези. Сьогодні Терезам не варто братися за великі проекти за участю інших. Їм навряд чи вдасться їх здійснити. Те ж саме стосується і будь-яких спільних починань. Єдина людина, на яку сьогодні Терези можуть хоча б трохи покластися – це вони самі. А значить, є сенс зосередитись на тих проектах, де вони особисто за все відповідають. І де їм при всьому бажанні ніхто не зможе перешкодити. Скорпіон. Сьогодні зірки радять Скорпіону влаштувати презентацію свого проекту або навіть себе самого. Навколишні відмінно до цього поставляться. День схиляє Скорпіона до того, щоб говорити мовою образів і емоцій, а це саме та мова, яку всі навколо сприймуть на ура. Іншими словами, Скорпіону сьогодні не варто завантажувати мозок слухачів цифрами і фактами. Стрілець. Сьогодні стрільцю слід приготуватися до того, що далеко не все виявиться таким, як здається на перший погляд. При цьому сюрпризи можуть бути як приємними, так і не дуже. Приміром, можуть виникнути несподівані труднощі в справах, які стрілець вважав давно вирішеними. У той же час, які складні питання сьогодні можуть вирішуватись самі собою, як за помахом чарівної палички. Козиріг.
Сьогоднішній день не схиляє Козерога аналізувати або вдаватися в подробиці. Козиріг може на ходу приймати рішення, підкорюючись лише внутрішньому пориву. Однак зірки попереджають його, що покладатися на інтуїцію сьогодні не варто. Перечуття швидше за все виявляться оманливими, а засновані на них рішення – невірними. Водолій. Сьогодні водолію треба бути тричі обережним, особливо в усьому, що стосується ризикованих проєктів чи авантюр. Зірки гороскопу кажуть, що на удачу в цей день покладатися не слід, є ризик потерпіти нищівного краху. Так що якщо раптом водолію здасться, що шанс сам пливе до нього в руки, сьогодні не варто ризикувати. Риби. Сьогодні ентузіазм риб здатний привести до зворотнього результату. Замість того, щоб просуватися вперед, риби зі своїм старанним заняттям сьогодні можуть викликати навколишніх роздратування, і це буде гальмувати всі їхні починання. Щоб подібного не сталося, зірки гороскопу радять рибам поберегти свої сили і провести день в спілкуванні з близькими людьми. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!